гэты выгараў, гэта яшчэ штось там. Не, ну такого тады ніхто не ведаў, што гэта такое. Прыйшоў ты працуй, вось, і ўсё, вот. Сидел целый день, сидел, скажу, это не моя работа, тут поехал домой. Перший мой крок мог бы быть опошним. Ты там у Литве живешь, ну, видишь, ветров нема, ну, вижу, беда. Перший мой компьютер, это был бульбяный компьютер. Я тут написал новое Евангелие, вы объявите, что это правдивое. Знаете, уже, говорится, у поветря отчувались измены. Ты до высновы, как мы были б веруючими, мы не зробили бы этих преступлений, які зробили. Як Бог вечный, так и ремонты вечные. Я сегодня буду первый раз казаць словы «гэта моё тело, гэта моя кроў». Калісьці дамы будавалі з гліны, але сэрцы людзей былі залатымі. Сегодня памяшканні людзей, дамы людзей блішчаць золотом, а сэрцы каменные. Я вас всех приветствую. Сегодня я в Минске, и я рад этой невероятной возможности оказаться здесь, рядом с легендарным человеком, ксензом арцебископом Тадеушем Кондрусевичем. Рекомендую присаживаться поудобнее и приготовьтесь к прекрасному интервью, и мы начинаем. Дякую за запрошение, дякую за магчымасць. Что повлияло на то, что вы выбрали путь священника? Ну, найперш я нарадзіўся ў каталіцкай сям'і ў маленькай вёсцы Адельск. Ну, можа, не такая маленькая, ў той часы была, сёння она уже... Ну, такая тэндэнцыя сёння вёскі малымі становіцца. Это была абсолютно каталіцкая вёска. На шчасце, увесь час касцёл быў у нас адчынены. Але некаторы доўгі час святара не было, памёр адзін святар, і пакуль не было другого святара. Я памятаю, як это было складана людзям. Мы чакалі, калі там прыедзе раз, два разы, тры разы ў год святар на якісь адпусты, вялікія ўрачыстасці, Божае нараджэнне, ці Вялікдзень, ці святы Антоній у нас такі вельмі магутны, як усе кажуць, і далей. Вось это было вельмі складана перажываць. Я тады быў толькі яшчэ малым, у школу хадзіў. Потым, пасля завершення школы, я поступил у Гродзенский педагогічный институт на факультет физики и математики, на физмат. Але провучился только год. Меня не выгнали. Я учился добре. Мне наука давалась вельми легкой. Почему я пошел на факультет физики и математики? Я уже ездил на разные олимпиады, со школы посылали там и так далее. Мне подавалось это. Однако так само подавалось выйти при костеле дзесьці. Мы нават, як дзеці, гуляли ў святара. Это так само была такая гульня у нас, имитовали святара, скажем. Ну, але в те часы, хто ведаў, дзе тая семінарія, ці як гэта знайсціся там. Я праважыўся толькі год по той причине, что мой старэйшы брат сябраваў з нейкай там дзяўчынай, і та дзяўчына ему сказала, что кіраўніцтва інстытуту вельмі так падазрона глядзіць на мяне, что я наведваю касцёл, что я хожу до касцёла. Я зразумеў, што не, тут, напэўна, я магу не закончыць гэты інстытут, можа быць праблема. Ну, складана было, вядома, у тыя часы яшчэ і паступіць, і конкурсы тады былі велізарныя. А в школе, когда вы учились в школе, вы позиционировали себя как католик? Да, там все католики были. Это не было проблемой, не было какого-то преследования? Проблемы были, наставники ставились довольно жестко до нас. И памятаю, один раз мы пошли на набоженство, и пришли на наступный день в школу, нас не пустили, несколько человек. Сказали, бацькі павінны прийти. Мы сказали бацькам, я, мои сябры. Бацькі сказали, каб ты там штосьці дрэннае зрабіў у школе, недобра вучыўся, паводзіў себя недобра, то в хаце атрымаў бы і пашлі бы мы так. Але тут мы не пойдзем, і мы цэлы тыдзень не хадзілі. А потым нас пусцілі ў школу, аднак в той сам час построили школу на линейку, всю школу, отчитали нас, как треба, мне наставница взяла за ухо, подвела до дошки гоноровых вучняў, я добра вучыўся, там моя была фотография, сорвала при мне фотографию. А что вы отчували, чувствовали в этот момент? Ну, кривдно было, але за правду,
за веру, ну что я там буду? Ну, Это кривдно было. преследование за Христа, вы переживали внутри? Ну, та, ну що там, ну кривдно було, ну, але видите, усі спочували, ніхто не сміявся, ніхто нічого не сказав, бо глядzi, ти ходиш до костюла, тебе покарали за це, і так далі. От, ну, ні, ти не так само ходив, там усі ходили, там не було тих, хто не ходив. Там, може, хтось не ходив той, хто був сином чи дочкою, дітям наставника, наставниці. Може, не знаю, директора колгасу там, чи сельсовету, и так далее. Так все, там все ходили, там не было выбора, как говорится. Выбор был, але все ведали, что треба молиться, что треба ходить до костела. И у вас в семье молились мама, тата? Весь час молились, и это я от их фирмы шмат взял, что это самое, это день распочинали молитвой, вечер заканчивали молитвой, ну, бабцю вельми пам'ятаю, ось, діда не пам'ятаю, бо він помер, я таки народився, він помер, ось, коли батьки йшли на поле, в полі всі працювали на вёсці, відомо, ось, вона там доглядала живёлу, вона там так само рихтувала поїсти і так далі, ось, ну, і так само і пацер у нас, вона вчила, але батьки так само, ось, і пам'ятаю так само, що вона так само контролювала, як я вчуся навіть у школі. Бабця? Бабця, так, поглядела дзённік, як там вучыся, гэта тое сёе, памятаю, што я так жартую, што першы мой камп'ютер, это быў бульбяны камп'ютер. Што такое бульбяны камп'ютер? Бабця пасадзіла на такі стол такі вялікі, там стаяў у сенях, вот, уваходзіў у дом, стары такі на вёсцы дом, сені спачатку, і там. Здесь там бульба стаяла, она положила на этот стол некалькі бульбинок, вот, не памятаю кольки, вот там, скажем, 3, тут 2, сложи разом, кольки буде. Ось, ну, і это було, я говорю, перший комп'ютер був бульбинний комп'ютер. А так само кожен день бачу, батьки молилися, але особливо вечором, коли вже після праці, ми всі разом молилися. Батьки, а как это выглядело? На колени становились или... Становились на колени, так, пацер на колени. А після пацера був, катехизис був кожен день. Кожен день, може там якось виключення, не ведаю, але кожен день треба було прочитати молитви, і потім питалися катехизиса там одну правду веры, іншу правду веры, і так далі. Меня и сестру. А вам, когда вы были ребенком, вы что чувствовали? Вам это нравилось или вам это уже было как крест? Ні, это як так нормально було, якщо я там, ну так треба. Так треба, і я там нічого такого не в этом. Хотя я виховувався в такої традиційній атмосфері, ось, і тому, коли от таки прийшлося прийняти це рішення, що, ну, институт Севера, ну, ставил веру. Это вот. Первый курс, вы узнали, что вами, так в кавычках, заинтересовались руководство, так. И в какой момент вы почувствовали, что хотите пойти дорогой святора? Не, еще далеко до святора. Далеко. Еще далеко. Я тогда пошел уже, ну, сказал, что я сам хочу з институту, как там не было никаких там проблем, потом это самое, ну, может, человек не хочет учиться, не учится. Год отпрацював. Вот. Ну і потім мой сябар, однокласник мой, ось, каже, так само поступав в інститут, якщо там хотів поступити, не ведаю, де він поступав, каже, слухай, давай, може, поїдемо в Ленінград учитися. Я до этого часу тільки один раз був в Ленінграді. Це була екскурсія зі школи. Мені сподобався город вельми, шмат читав, город Петра, так сказати, ось, і так далі. Ну, поїхали. Такі трошки були ми, я ведаю, ще, може, не добре все розуміли. Кажемо, коли ми потім в один інститут, нас, напевно, за ту школу не приймуть. Вибрали 2 інститути. Політех і оптико-механічний. І кинули монетку. Мені випав політех, я пішов у політех, я пішов у оптико-механічний. Ну і тут така цікава історія, як я документы я не послал по почте, можно было послать, але я привез их с собой. Привез. Стою в черзе, сдать документы, где буква К на букву К, по Кондрашевичу. Это огромнейший институт, огромнейший. В те часы было 28 тысяч студентов, 27-28 тысяч студентов, огромнейший институт. Ну и подал эти документы, вынес с кишеня внутреннего
з маринарки своєї, ну не було тоді фолдерів ніяких, нічого не було, тоді він йому подав. Це жінка, глядить, і потім каже, візьміть і нікому не показуйте. Там був крижик. І він час у гэтій папері десь улез. Я не ведаю, як він там, знаєш, я там не глядів. Я так собі подумав, перший мой крок мог би бути апошнім. І в городі 3 революцій у Ленінграді чоловік, якого я перший раз бачу, він мене врятував практично. Потім шмат годів пройшло, коли я був арцебіскупом митрополитом у Москві. В этом институте, теперь называется Технический университет Петра Великого, вот, некий юбилей там был. Меня запросили. Я сижу в президиуме, там ректор, там все другие. Вот. И мне дают слово. Я говорю, напевно, все ви на мене глядите, на випускника політеха, який став католицьким арцебіскупом, митрополитом православної Росії. Ну, напевно, з здивленням глядите. Але я говорю, ви так само трошки винуваті у цьому. Бо в семінарі в нас не вчать тільки, але ще формація є. Є формація чоловіча, формація інтелектуальна, формація духовна, формація пастирська. А на першому місці чоловіча стоїть. І ви почали мене тут виховувати, формувати так, і розповів цю історію зі мною, як я здавав документи. Потім був кофі-брейк, ми ходимо так, підходить до мене такий один чоловік, я думаю, годов, ну, коли 50, може, йому було ось. Каже, я професор цього університету. Як ця жінка виглядала? Я вже там не вельми пам'ятаю. Це була моя мама, бо вона щось таке розповідала. І всім хотів розповідати, що моя мама врятувала будучого католицького митрополита. Така історія була. Знаєте, я поступив у політех. А можно такой вопрос? Во время вот вашего, как вы вырвались из дома, молитва повседневности у вас оставалась? Да, вы молились? оставалась. Это не было конфликта, что Я я ж всё- оставався завжди. Відомо, студенти там різні були, як говориться, але були так само і віруючі, ну, більшість православні, але був так само один студент, він вже на 2 курси вище мене був, з моєї вёски був так само, ось, трохи легше, там на іншому факультеті був, але тим не менш. Ось, ну, трохи було суміжних студентів. Ну, був такий один костел тоді, от, до якого доїхати від інституту, від нашого студгородка, ну, треба було добру годину. А вы вызнавали, что вы католик там, и не было проблемы? Или это все было максимально... Ні, ніхто мені нічого не казав, я так само там не ходив, не кричав, що я католик. Ось, Перед едой, перед ежей вы же гнались или не было такого? Ну, это такой классический вариант. Про себе, вот. Не було. Вот. Але ведаю, що некоторі ведали, вот. Бо, наприклад, ну, у гэтым годзе будзе Пасха той самий день, 20 красавіка. Але на не перший раз будзе, не апошні раз. І було так само один раз. Ну, і я тоді після набажэнства у костёле Божої Маці Лурдської на Ковенському завулку у Петербургу, після імши, вже так, це було поздно вечором, після гэтай вігілійної пасхальної імши, йду на метро, ось, я спускаюся вниз, гляджу, мої однокурсники, другі вверх піднімаються. 11, полова 12 вночі, куди вони їдуть? У Лавру. Привіт, привіт, тоді одному помахали. Вони розуміють, откуда я їду, я розумію, куди вони їдуть. Так само некоторі, скажімо, професора, напевно, ведали. Один раз нам поставили екзамен на Боже народження. Ну, треба ще здавати. Я так стою в черзі, чекаю, коли моя черга підійде. А в нас така система була там цікава і доволі, що професор приходив завжди з асистента. Професор мало був в той аудиторії, асистент більше приймав. А він там уходить, поглядіть, вийде, поглядіть, там виходить з аудиторії, підходить до мене і каже, іди бери білет, здавай екзамен. Я говорю, ні, ну, моя черга ще не підійшла, то я ж добре вчуся, це не дає мені права йти перед моїми сябрами. Идите, берите билет, у вас сегодня нет времени. Боже народження. Ну, ведаете, так что, ну, такие вот випадки были. Так для этого я казав, что это такий город релігійної толерантності. Вот, потім я був арцебіскупом у Москві, а часто в Петербургу був, справді там
Інше зовсім Ага. зовсім. А какой-то год? Вот ваше студентство, какой-то год? Це був 64-й, 70-й, там 6 років у нас вчилися чомусь в ті роки у Петербургу. І потім мене накерували до праці у Вільню. Ну, може, я ж підскакував, бо Гродно, Вільня, Совєтський Союз, на техніки ходять, автобуси ходять. Супер, все, це 180 кілометрів, бо зовсім близько. Ось. Я там працював. Ну і, як говориться, часто приїжджав батьків навідати. Наша парафія була францисканська, ось у Гродні. Ну, але святар почав хворіти, сам приходиш, їм ще нема, треба йти в другі костьоли, тільки 2 костьоли. 3 костьоли були відчинені, але в 3-му не було святара сталого, треба йти за ним, ну, другий костьол, ось і так далі. Ну, і ти споткаєш одного, другого сябра, споткаєш там так само однокласників, з якими вчився. А ці другі мені кажуть, ти там у Литве живеш, ну, видиш, святров нема, ну, видиш, біда, там семінарія є. Ти б, може, пішов би. Ну, так, видите, капля по каплі камінь точить. То это то. Тата пару раз сказав. Потім одної в Барнардинському костьолі приймаю комунію, стою на коленях, приймаю комунію, святар, який вселяє комунію, каже до мене, може б я зайшов за Христою? Я зайшов. Ну, я, каже, ведаю хто ти, я ведаю то. Я кажу, може, ти в семінарію пішов? Але найбільше зробила мама. Вот. Однажды приехал, взял молитовник, думал, что мой молитовник, все молитовники были однольковые. Вот. Пошел до костела, молиться, у францисканский костел у Гродни. Але даже, что это не мой молитовник, что это мамы молитовник. И там, ну, такая иконка, образик с молитвой матери святарской покликали для сына. Мама, яка ні одного слова не сказала, вона молиться. Ну, я найчастіше ходив у Вільні в костел в Острий-Брамський, ну, костел Святої Тереси при Острий-Брамі. І під час цих урочистостей в Острий-Брамській, Божий милосердності, ну, постановив, що йду в семінарію. Інженером добре би добре. Я вже здав кандидатські мінімуми, ось. Я вже так само, ну, добре мені вкладалося в праці, добре, ось, і так далі. Таким шанованим був інженером. От, ну, навіть патент мав там разом з іншими інженерами. Ось. Ну, але пішов в семінарію. Я безумно рад тому, что у меня получилось сделать это интервью. Как будто прикасался к какой-то части истории моего народа, той истории, которая реально имеет ценность и вес. Думаю, что те, кто будет смотреть это интервью, тоже переживут какое-то прикосновение к той части истории, которая для нас важна и сегодня. Благодарен тем, кто помогли мне организовать эту встречу, что у меня получилось. И, знаете, в моменте, когда я сидел рядом с архиепископом, думал, неужели это действительно так, что я сижу рядом и разговариваю с человеком, который имел огромное влияние на наш регион, на то, что происходит сейчас в костелах. И внутри ощущал теплоту и заботу, и ту простоту, которой обладает архиепископ, мне было очень приятно ощущать. Я был бы очень рад, если бы вы помогли этому видео распространиться больше. Поделитесь этим видео с теми, с кем можете, а мы продолжаем. Расскажите ваше первое знакомство с живым Богом. Вы тогда его ощущали присутствие, либо еще... Я відчував його з дитинства. С детства у вас было ощущение живого Бога? Так. Ну, і були так само шмат ситуацій різних було. Я так само, як інженером працював, треба було їздити і в командировки, і по Росії їздити, і так далі. Ось, і ті там якісь складності в дорозі були, і так далі. Я довіряю Божій Матці, перед Божою Матці, до Бога звертався. І, ну, скажу, що дякую Богу за все, що він мене вислуговував. Вы когда решили стать святором, пришло это внутреннее ощущение. Вы не чувствовали страх, что все-таки вы находитесь в атеистичной среде, и у вас могут быть огромные проблемы? Был ли такой страх? Так, це було вибір, що тут я позицію маю доброю у громадстві.
маю добру позицію, у праці маю добру позицію. Передо мною перспектива технаря, як говориться, ось, аспірантура. От, я вже так само в аспірантуру поступив. Ось, а тут невідомо, що буде. Ну, так сказати, у ті часи на костюл гляділи вельми косо, на святаров і так далі. Але коли Бог з нами, хто супротив нас, пішов. Какие больше были впечатления от учебы в семинарии? Потому что это же не типичная семинария, как сейчас. Ты приходишь, учишься. Как это выглядело? И какие ваши были впечатления? Ну, семінарія виглядала більш-менш так само, як сьогодні, ось, може більше обмежувань було у ті часи, бо це, були такі часи, ось. Перше, що ми прийшли, то одразу префект сказав так, що у кого, там не було радіо, не було телебачення, нічого не було. Інтернету, відомо, в ті часи ніхто не вмів, значить, ось, і так далі. Префект сказав, як у кого бачимо радіо, у цей самий момент звольнений. Радио только? Радіо, все. Ось, Ну і те саме. А помешкання було мало, бо у основному будинку семінарії знаходився воєнкомат, і ми там жили в інших будинках, потім там будували, ще трохи розбудовували. І так в покоях жили там по 4, 5, 6 чоловік. Ну, може було трохи інакше, ніж студенти, бо студенти більш свободні, скажімо, а тут є ось розклад. Коли треба вставати, коли треба йти на молитву, коли треба їсти, коли треба йти на лекції, коли відпочинок, коли треба бути на вулиці, бо не сидіти в аудиторії, коли знову треба вчитися, повний такий порядок. Але мені це подобалося. Я казав, що можна жити в семінарі. Самі ліпші роки мені були в семінарі. Можна жити без годинника. Не потрібно годинник. Дзвонок, все, позвонять, коли треба йти, коли пішов, і так далі. Ну, найбільш, може, складності на початку було з литовською мовою, бо там все на литовській мові. На литовской? Так, все на литовській мові. Я не відав. Ну, там одно друге слово, бо трохи вже в Литві працював. Але ректор і професор, вони розуміли цю ситуацію. Так, ректор сказав, перший семестр ти можеш здавати екзамен, як хочеш, на якій хочеш мові, але потім треба вже литовську взяти. І, може, ще так само допомоги було те, що він запропонував сам, що, як говориться, така самоподготовка, ми самі вчилися у покоях, де жили, там вчилися, но повинна бути тишина, щоб не розмовляли поміж собою. Але я мог пойти з кимось, з іншим семінаристом, литовцем, у іншу аудиторію, і там вже, коли він мені об'ясняв, і так далі. Всі хотіли йти, бо не вельми хто хотів сидіти у покої, допомагати мені. А мені так само було добре, бо вони мені допомагали. Я так учусь. Это я вже з другого семестра вже пішло. А были ли у вас сомнения, когда вы учились в семинарии, сомнения, что это не ваша дорога? Ні, як Бог стерег від того. Ну, напевно, може, такое закладалося, бо спотикнувся, я сиджу на лекціях, а мальчого не розумію на самому початку. І говорю, далі, а що ж треба робити? Але як я не скончу, то як? Костюл покладає на мене надію і так далі. Ні, треба йти наперед, нема чого тут оглядатися. Як продав коня, то не треба глядіти про седло. Хорошо. Экселленция, у вас наступают времена, когда вот-вот у вас случится рукоположение. Как вы это переживали, что вы отчували и какие истории с этим были связаны? Історія, це треба було відати. Весь час це підрихтовка, це формація, як я вже казав, це формація чоловіча, духовна, інтелектуальна і пастирська. Це все проходить в семінарі, різні практики і так далі. Це крок за кроком чоловік іде до цього дня. Це не просто так, що учився, і завтра сказали, тебе завтра будеш уже, завтра святором з діаконом, потім післязавтра святором станеш, скажемо. Так не буває, значить, у нас виглядять, ви характеристику пишуть. Ти їдеш на практику кожен год, літом, і це все збирається разом. Але якщо я таких заувагів, яких ти там не мав, від керівництва семінарії, мені подобалося це. Хоча, може, по натурі, як я сказав, стислі науки, математика, фізика, але як всі гуманітарні пішли. І я рихтувався до цього. Потім, відомо, це були трошки інші часи, ніж сьогодні, і тоді
сам план падрыхтоўкі да святарства быў трошкі іншы. Тады было 5 гадоў, не 6 гадоў, як сёння. Сёння, можа, яшчэ ёсць практыка, яшчэ ўводзяць, як у некаторых семінарыях для этого там 6-7 гадоў можа трываць падрыхтоўка. Там было 5 гадоў. І тады было так, што пасвячэнне ў д'яканы было ў суботу, а ў нядзелю ўжо ў святары. Так одну ноч был дьяконом человек, вот и все. Вот. Ну, але это ненормально было. Ну, и такие часы были, ну, так было. А вы, вот вопрос сейчас я вспомнил, вы же учились еще до Второго Ватиканского собора. Не, уже после. Уже после это случилось. То есть вы уже учились на римо-католического святара, такого, как мы привыкли. Ну, трошки не так. Я ще прийшов, та ще була стара імша, як говорять. Триденська, кажуть. Все на латинській мові було. Я закінчив, все на латинській мові було. Все. Бо те, що тоді перекладу не було. А рукоположення у вас було вже... На латинській мові. На латинській? Все на латинській мові було. У нас латини було вельми шмат. Вот. Я навіть з одним святаром переписувався на латинській мові. Ну, прості скази були, я переписувався. І все було на латинській мові, тому ця підрихтовка йшла з дня на день. Ну, і приходив час. Ага, і це от діякони посвячали в суботу, а в неділю вже на святара. Але це ненормально, треба, ну, канонічне право каже год раней. Ну, і біскуп вирішив, що буде год раней. Ну, и такой эксперимент, что с этого выйти и так далее. Не ведаю, чему, выбрали меня и еще одного. Двоих только. С всего курса двоих, значит. Но, відомо, може, і гонор некий там і так далі. О, що тебе вилучили з цього, от, говориться. Але це було доволі складно, бо біскуп доволі часто їздить на набоженство, і треба було їздити весь час біскупу. Було подрихтуватися, не просто так собі, от, і так далі. І посвячення костьола, там, чи які інші набоженства. Все на латинській мові було, треба було все це простудирувати, як треба. Ну, коли сказали, коли ректор сказав, що так вирішили, що ну, ми рихтувалися, 5 дзьон реколекції, як завжди, от, і після цього, ну, відомо, сказав батькам, хтось там приїхав з Одельська, от, туди, на те, так відбулося деканат. Ну, потім практика літом була, добра практика, і вона відбувалася акурат у Востой брамі, откуда я пошел в семинарию. А как практика выглядела у вас в то время? Практика выглядела в той час так, что диакон повинен был заниматься хрестить, шлюбовать. Может, не все хресты, не все шлюбы. Вот, у Востой брамі, видите, сколько шлюбов было в год? 700. 700. Хрестов 1500. Поховання 400. То це одному чоловіку не можна, але треба допомагати. Це от його завдання людей, уділяти комунію. І так само були ще такі два старіші святарі, вони тільки целебрували їм шолі, вони не промовляли гамілі, казання не промовляли. Це моя була функція промовити казання. Там казання на 2 мовах були, там було 8 їм шоу. У неділю 4 на литовській мові, 4 на польській мові. Вот. Так, це практика більш-менш так. Ну і так само катехізація дітей. Jeszcze było. Ona zabroniona była, ale tam katechizowali w Litwie, tam katechizowali w Łosii i tak dalej. Tam. Это вы как диакон так выглядели? Jak diakon, tak, jak diakon. No jeszcze gdzieś tam na nabożeństwie zapraszali czasami, u innej parafii czasami, u Łosii jakieś tam odpusty, czy co, ale больше się... На личную жизнь часу вообще не было? Ну, яка там личная жизнь? Ну, а потім раз год прийшов вже святарське посвячення. Ну, тогда уже больше людей приехало с А вы помните, что вы чувствовали в моменте вашего посвящения святарского? Я добро ведал теологию, я становлюсь альтар Христу с другим Христом. Я сегодня буду первый раз казать слово, это мое тело, это моя кровь. Я буду казать, але Иисус скажет про меня. И Он, переменяя хлеб и вино, в свое тело и свою кровь. Цудо, хто може це вчинити? Тільки святар може. І я сьогодні можу це вчинити. Бог мені дав таку ласку. Ну, ми тоді дякував Богу за це, що Божій Матері, що за покликання, за те, що витримку дала, що мог дойти до цього. А о чем было ваше первое казание?
О, я там пам'ятаю моє перше казання. Перше казання я діаконам ще казав. А як святар, не пам'ятаєте? Я не пам'ятаю. Перше казання, то може не то, що діаконам було, гомілетика була у семінарі, треба було казати спочатку казання своїй групі, в якій учишся, свою курсу. Ось. І потім обмірковувалося, це добре, це не добре. І потім для усієї семінарії. Але професор гомілетики казав так: як щось кажуть в твоїм казанні, хвалять або критикують, це вельми добре. Значить, там щось було. А як нічого не кажуть, то нічого там не було. І так далі. Вы стали святаром, вы начинаете путь, который у вас был до, жизнь до и была после. С какими вызовами вы столкнулись как молодой святар, и как вы эти вызовы преодолевали? Ну, найперше, це, може, сама велика парафія була, і, напевно, до сьогоднішнього дня зостається. Тоді в Совєтському Союзі, сьогодні в Білому Совєтському Союзі такої, напевно, парафії нема на наших територіях такої великої, як я вже сказав, кілька хрестів, кілька шлюбів, кілька сповідів, там, де це і так далі. Це треба було, це як, ну, усіх цих складаностей, це не просто так, треба підрихтуватися до казання. Вот. Бо це город, великий город, і приходять не просто люди, але приходять інтелігенція, хоча це атеїстичні часи були, але однак там шмат інтелігенції було. Приходять, ось, і молоді було шмат. У нас адміністрантів було чоловік 30-40, може, в Острій Брамі, те саме. Хор литовський, хор польський, верхній хор і дольний хор, от це саме. Потім дитячий хор, молодіжний хор. Ну, не просто так, що всі там поспівати гети. Потім приходиться Христу, порозмовляти, треба відказувати на питання. Сьогодні, може, більше цього є, але вже у той час це там проявлялося. Были ли у вас проблемы, когда вы говорили казание, это вы с утра до вечера одно и то же вам надо сказать 8 раз на разных языках? Нет. Не было ли это в этом проблемы? Я не говорив того самого. Вы не говорили то же самое? Ні. Так это... Не 8, я ж говорив максимум 4, бо було 8 імшов, а максимум, звичайно, 3, звичайно, але бувало, що 4 бувало, це саме, бо у нас було там трохи кілька святорів, я ж не один там працював, один там нічого не потягне. Ну, було момент, коли був пробач я і 2 старіших святорів. Ну, казав, ці старіші святарі не промовляли казання. Тим, що цілювали, нам треба було промовляти казання. Але я старався, може, повторав литовське і польське той самий, скажімо, але другий раз литовське той самий казати, і польське той самий казати, це вже старався цього не робити. Бо, ну, часами люди, сьогодні, то може вже так не приходять, раз у неділю на одну імшу прийшов, як там імшу цих много, то шмат людей заставалося. Там була інша проблема. Тоді було у Вільні 10 костьолів відкритих, чинних, ну, святорів, коли може, не ведаю, 20-25, десь так, ну, ніби шмат, але мало на такий город, де так шмат католиків. І реколекції приходили, час Адвенту чи Великого посту, мене часто запрошали на реколекції. І я ведав, і це нас вчили нас цьому, що треба, Єсус використовував це в своїх промовах, приклади. Сьогодні цей приклад знайти вельми легко, особливо, коли ведаєш мови. В інтернет увійшов, дайте приклад мені на біжмування, дайте приклад мені на першу кому, дайте там на італійській мові, на англійській мові, ти знайдеш на польській, ти знайдеш шмати. Там вже сьогодні і на білоруській можна знайти приклади. Люди люблять ці приклади. Але у той час, де знайти ці приклади? Это было вельми складно. Вельми складно. Где вы их искали? Да, где искал. Ну, значит, мне пробаш у Троскініка, я в його на практиці один раз був. Як я там заїхав до його, він мені дав, ну, давали доволі шмат таких казанів книг, на польській мові, знаєш, Я бачу, що його там пам'ятки були, він скористався з їх, дав мені, там були приклади трошки. Але проблема в тим була, що коли ти поїдеш на ці реколекції, є люди, які вони в Острій Брамі побули на набоженстві, я вже ведаю їх, хто там є. Приїхав я в костьол Рафаела, вони там, Петра і Павла, вони там. Ти того ж самого прикладу не будеш повторати. Не забудуся до сьогоднішнього дня. Я сповідаю. Ну, боковий алтар. Тут
приступки. От, народу повна, ksiądz говорить казання, вельми добре казав, якщо не пам'ятаю. От, вельми добре казання, так говорить, вельми добрий такий проповідник був. І бабця така сидить, слухай, закончив ksiądz, амен. Люди сказали всі громко так, а бабця каже, дякую Богу, 7 раз чула. Ну, і он так само приклад. Я така, почути таке, що я 7 раз чула. Ну, не добре, я треба шукати треба. Це була вельми доволі складана справа. Якщо там так казати сказання, там там великої проблеми не було, але це так само треба сконцентруватися, треба рихтуватися до цього. Це просто так не. Я старався ось, це не було ув'язано у нас в Литві, але я в Осібрамі старався робити кожен день 2-3 хвилинки, коротеньке казання, кожен день, в будній день. І ти виробляєш сам себе. Стиль мови. Это допомагає вельми. Ну и Евангелие с недели я уже весь тиждень передо мной, я старался подрихтоваться. Не просто Были так. ли у вас сомнения на уже выбранном пути, как вы, как святар, еще до того, как вас посвятили на бискупа, были ли у вас сомнения в том, что это ваша дорога? Или вы вас не сталкивались? Дякую Богу, не было. А кризисов не было, внутренних тяжелых кризисов, чтобы не было возможности выйти к людям? Как, сейчас, как модное слово «выгорание». Вот это слово теперь придумали, это выгорание, вот выпаливание, як это слово, не веду, як сказати. Тут на білоруській мові, коли прийду, то про це ніхто не ведав. Ніхто не ведав, що читаєш, я це вигорав, це ще щось там. Ні, ну такого тоді ніхто не ведав, що це таке. Прийшов, ти працюй, ось, і все. Вот, і не було, що, ну, на жаль, заставляють святар. Тоді я нічого не чув, як хтось заставив святарствувати, хто вот. Вы, как святар, отслужили какую-то часть своей жизни в Вильне, и как дальше развивалась ваша... Да, я отслужил в Вильне, вот, написал кандидатскую диссертацию, так можно сказать, кандидатскую, она лицензиат называется. Это уже по теологии? Или по теологии, ага, так. Уже все, вы с по институтом... другим Ватиканским соборе, а еще про другий Ватиканский собор. Вот, спиталися мене, коли я вже вчився, я вчився після другого Ватиканського собору, бо другий Ватиканський собор був в той час, як я був у Ленінграді. Вот. Однак, де я мог почути, де я мог прочитати про другий Ватиканський собор? Ніде. В советской прессе этого не было. Вот. Ну, так нормально, тяжко було. І ось однойчі, на яким я курсі був, я вже... чекайте, 65-й год, це був на другому курсі. Я пришел до костела в Вильне, в Ленинграде, костела Божьей Матери Люрской, на Божье народжение. И гляжу, в пресбитерии сидит православный бискуп с клобуком. Ось митрополит, что значит, я не ведал, что митрополит, кто сидит там. Ну, закончилась мша, и пробаш каже, что ось у нас у гостях сегодня митрополит Петербургский, не, Ленинградский, Ладожский. И он теперь звернется до нас словом. Никодим. Вот. Но я чую, что вот я только что вернулся с Ватикану. Был назиральником от Русской Православной Церкви на другим Ватиканском соборе. Я говорю, что он каже? Вот. Ну, да, каже, арцебіскуп, митрополит каже, это ж все правда, значит, так не буде собі казати. Вот. То есть, перший раз про другий Ватиканський собор я почув з вуслов православного біскупа. Вот. Я так кажу православним, всім кажу, лето мені так. Ну, добре, то я вот, був у этого, а потім написав уже, працював над докторською дисертацією, потім ще 1,5 года працював у Дружківника вікарем. Потім 3 місяці працював у Вільні, вже в іншому костьолі. Ну, але святаров становився все менше. Люди тут потребували, щоб вернувся. Я так само хотів вернутися. Ну, і врешті, уповноважений по справах релігії, згодився. Я у 88 годі вернувся у Гродно. Мене призначили пробашем 2 парафій велізарних, францишканської, де я там ходив завсёды. Ну, і так само Фарна, яка сьогодні, Фарний костел, сьогодні катедральний костел, там 28 років не було святара. И вас поставили туда святором? Да. Люди самі утримували костел, люди самі молилися кожну неділю, кожне свято молилися, люди ремонтували, платили податки і так далі. Як я вошел в костел, зима була, вот, это було
у лютым вось холодна вельмі было, такая завея была, набіта народу, як гэта, ну, тут можна з кімсьці працаваць. Ну, вядома, што тут уже былі іншыя абставіны зусім. Вот. Ну, аднак, як ішла праца. Когда после интервью я садился в машину, я задумался, неужели это правда? Неужели я подготовил материал с человеком, который встречался с 3 папами римскими? Для меня лично это очень важно. Неужели это правда, что я, как обычный парень из деревни, мог сидеть и интервьюировать, задавать вопросы, любые вопросы человеку, и он был готов отвечать мне на них? И для меня это было особым невероятным чудом в моей жизни, потому что, может, и кажется, что это все так просто, но я понимаю, что на самом деле этот продукт, который я произвожу, этот контент, он имеет большее значение. Я декларирую о том, что мне хочется приблизить костел к людям, сделать так, чтобы католическое учение стало ближе людей через истории священников, через истории людей с костела. И так оно и есть. Это моя главная позиция. Когда сейчас я оглядываюсь назад и смотрю, сколько уже видео есть, ну, пройдет лет 20. И если удастся сохранить этот контент, можно будет понимать, чем жили люди, чем жил костел начала 21 века в Беларуси. И я придумал, что ничего себе, это, оказывается, очень серьезная миссия. И также я вас прошу о простой поддержке. Я в описании к этому ролику оставляю реквизиты, как вы можете меня поддержать финансово для того, чтобы я мог организовывать и доезжать дальше на подобные встречи. А с какими трудностями вы столкнулись сразу, как стали пробующим таких 2 больших парафій? Ну, найперш трудности такие, что я один, jeszcze był wikary u franciszkańskim kościele, ale wikary jeszcze obsługiwał один kościół na wiosce. Jak odprawiać się mszy, jak wyspowiadać wszystkich ludzi. Хростаў шлюбаў таксама шмат, у тыя часы было. Да першай камуніі, у тыя часы, як сёння памятаю, тады рыхтавалі толькі летам. Не было такое, як цэлы год цяпер, 2 гады, як цяпер рыхтуюць. Ну, не было такого, праграм ўжо якіх не было. Летам, тое самае ў Літве было, летам толькі рыхтавалі. Вось, а яшчэ забаронена это ўсё. Трэба якся рыхтаваць забаронена. Вось. Ну, не, людзі прыходзілі, там касцёл закрывалі, там маліліся. Па-рознаму было. Часамі падчас імшы дзеці прыходзілі з бацькамі. Самыя не маглі прыходзіць, бацькамі маглі прыходзіць. Вот дзеці. Тады была катэхеза падчас замест казання. Казание промовляешь, что хочется от меня, ты будешь, это самое. Это не только я один робил, все так шмат хто робил. Але тогда было плюс-минус 10 так, каля 300-350 человек в червені месяце, с 200-250 человек у этим лепені и с 50 человек у жнивні. Это каля 600-700 чалавек трэба было падрыхтаваць іх. Вот тут як аднаму немагчыма, ну дапамагалі старэйшыя людзі, дапамагалі, без іх нічога немагчыма было. Вот. Гэта была складанасць. Ну, складанасць, напэўна, была такая, што у тыя часы было забаронена без дазволу улады, упаўнаважаных па справах рэлігіі, ехаць дзесьці ў другі касцёл і там служыць імшу ці штосьці. Гэта было даволі складана. Вось, і яксьці дзекан кажа аднойчы мне, можа, ты рэкалекцыі святрам правядзеш? Я говорю, добра, вот. Ну, так на этой рэкалекцыі прыехаў з Гродна упаўнаважаны па справах рэлігіі, сядзеў цэлы дзень сядзеў, скажа, это не моя работа, тут паехаў домоў. Ну, то што там значыцца, говорится. Ну, не, ну, это такія вот складанасці вельмі вялікія былі. Сёння мы можам паехаць з адной парафіі ў другую, дапамагчы камусьці. У тыя часы захварэў святар. Ці штосьці сталася, не можа адправіць, не можа хтосьці іншы адправіць. А людзі прыйшлі да касцёла, імшы няма. Такія складанасці. А что вас вдохновляло вот продолжать это служение? Ну, то, что людей есть шмат, то, что люди идут. Вот. Потом треба было ремонты, это, говорится, робить. Вот. Это тоже так само непросто было в те часы. И środków было меньше, и материалов было меньше, и специалистов меньше было. Вось, а ректор нашей семинарии заўсёды казаў так, што як Бог вечны, так і ремонты вечныя, то трэба заўсёды гэтыя ремонты рабіць. Вот, але ремонты рабілася, ці будаваліся новыя касцёлы, каб у іх будаваць сапраўдны касцёл, бо сапраўдны касцёл — гэта душы людскія, гэта містычнае цела Езуса. Ведаце,
бачыш людзей шмат, то ты зусім інакш. Вот я паехаў у Москву, спачатку мне было складана вельмі. Ну, сама Москва, Санкт-Петербург, Калининград, так, там шмат людей, але меньше, мало людей. Я еще про Гродно спрошу. Вы когда были с Святором, как вы передвигались? Вы пешком ходили или у вас была какая-то машина, велосипед? Как это вы выглядели с Святора? Не, у меня была машина, я уже с Вельни приехал на «Жигулях». Приехал. На «Жигулях» приехали? Да, приехал на «Жигулях». Вот. А на улице, когда вы ходили на улице, были ли у вас какие-нибудь от людей, простых, неверующих, какие-нибудь там нападения, либо там высмеивания? Никто ничего не сказал николи. Одна только такая цікавая справа была, что в одной из газет было написано, что у нас з'явився новый Святар у Гродні. Вот, и он отсюда походит. И мы так задались питанием, что с ним сталося? Инженер, в аспирантуре учился. Что с ним сталося, что я все в семинарии пошел? Что такое? Ну, мы так это доследовали. И ведаем чему. Як он был у Вільні, то йому з'явилася Святая Тереса і сказала, що треба йти в семінарію. На самій справі, яка мені Святая Тереса не з'явилася, але найбільше часу я молився в костьолі Святої Тереси. Ніхто ні разу нічого не казав, одразу встановилися добрі відносини з православною церквою так само. Тоді митрополит Філарет був святої пам'яті, він був тоді мінський і білоруський, і в Гродні бував, а він вельми дружив добре з Дзеканом Гродзенським. Я с Дзеканом Гродзенским не познайомив з ним, и мы так посябровали с ним. Расскажите, как случилась ваша подготовка, или как это сложилось, что вас решили назначить біскупом? Что вы чувствовали, и как к этому пришло? Я не ведаю. Это треба у папы питаться. Это треба у папы питаться. Ну, відомо, все уже отчували, что змены надыходят. 88 год, я в 88 приехал в Гродно. Вот. 88 год православная церква отсвяткувала тысячегодие Хросту. Это было великое свято. Вот. И они почали звонить у звоны, а у нас не звонят у звоны. Я пошел у Гродзенских архивиканкам, кажу, ну то, может, нам дозволите звонить? Они кажут, кто вам заборонял? Я говорю, я не ведаю, я приехал, кажу, что заборонено. Покажите, никто не заборонял. А мы почали звонить. Вот. А тоді був такий звичай ще, що якось дзвонять у дзвони, та хтось помер. І гэты велізарны звон, ён на десятки кілометрів чуваць його з Бернардинського костьола. Як зазвонив, то люди веруючі, католики з ринку, все побігли до костьола, бо ксьонз помер. А ксьонз їм що відправляє в цей час? Ну, смішно, але такий факт, значиться. Но гэта трэба было, вось, штосьці такое змянялася. Потым, памятаю, я знаходжуся ў закрыстыі фарнага касцёла, телефон. І тэлефануе замначальніка вязніцы, якая там побач. Замначальник вязніцы. А чего? Что тут такое? Ну, знаете, такая просьба до вас есть, тут эти вот два вязни просят споткаться со Святаром. Ну, я тогда попросил Святара, який был викарием у францисканском костеле, ты сходи, Станислав, говорю. И он пошел туда и приходит и каже, эти два вязни были за забойство сидеть. И что они сказали? Мы час от часу мы следим телевизор, мы бачим православная церква святкувала. Ми чуємо тепер, що дзвони почали битися, там дзвони побач в'язниці, чувачі, де дзвони б'ють, чогось. Що там органи грає, що там чувачі, то що в цій в'язниці, що там на божество йдуть. І прийшли до висновки, щоб ми були б віруючими, ми не зробили б цих преступлень, які зробили. Що більшого потрібно для Святара? Вот, дайте нам книги якісь, там щось ще відомо, що ми там занесли потім і так далі. Вот, ну, для цього было непросто. Самая великая складанность была в том, что не было святаров, что так само костёлы вокол позамыканыя. Люди все идут, у гэтых Гродно едут, все, вот этих з рана до вечера людей шмат. Потім до хворих треба ездить по вёсках, это часу шмат займає, треба ехать. Вот. Проблема в том, что нема святаров, вот, але адчувалася, что штось змяняецца, бо ўжо, скажем, той самый митрополит Филарет запросил примаса Польши кардинала Глемпа.
Які проїхав? Гродно, Ліда, Новогрудок, Мінськ, Нєшвіж. Маси народу повсюди. От. Ну і він каже, з владами там спотикався, каже, всюди людей, каже, біскупа нема, семінарії нема, святоров нема, а це все потрібно. Знаєте, вже, як говориться, у повітрі відчувалися зміни, що будуть ніякі зміни. Ну, потім вони прийшли. А как это конкретно выглядело? Вы сидите на стуле, вам звонят, и вы станете... Алло, Тадеуш, вы становитесь бискупом, Ксенс Тадеуш, вы завтра будете бискупом. Как это выглядит? Ну, вигляджало, це правда був дзвонок, і сказали, що там раз пару днів буде обвіщений біскупом. От. Вы? Так, але перед гэтым спыталіся, ці я згоджу, бо так не можна нікого призначити, хто не згаджається. А письмом никаким это не было письма, что вот мы запрошаем вас стать бискупом? Как? Или вам, а кто вам звонил? Тоді не було анунціатори, тоді нічого не було, значить. А кто звонил вам? Кто сказал? Ну, святар один звонил. А, святар, который знал, что это будет... Так, святар звонил. Этот момент, когда, ну, вы когда услышали, что кого-то назначат бискупом, вы предполагали, что это будете я вы? Я не услышал, что назначат, но просто уже, ну, это чувать было, и святари кажуть, и это все чувать было, что повинні наступити зміни якісь. Це, ну, знаєш, коли розмовляєш з этими, з уповноваженими по справах релігії, з іншими владами, але, ну, что робить? Люди ходят, святоров нема, что это самое. Для этого потрібен біскуп, потрібна семінарія. Я відказував завжди. Не, ну як, ну де ми візьмемо? От, і тих святоров, як семінарії нема. Потрібна семінарія. А хто їх висвятить? Потрібний біскуп. От. І виття ніякого нема. Відчувалося, що влади так само були заклопотані тим, що, ну, треба нормалізувати цю ситуацію. От, і так далі. Тому... А вы предвкушали, что именно вас назначат бискупом? Нет, или вы не чувствовали этого? Откуда я мог? И когда вы узнали, что вот вы бискуп, вам это объявили, и что вы почувствовали? Ще одна проблема на голову звалилася. Мало своїх, мало гэтых, то ще одна. Ну, але я з іншого боку ведав, що їм потрібний, бо, як каже святий Ігнацій Антиохійський, там, де біскуп, там є костьол. Костел не може в повні себе реалізувати без біскупа. От. Повинен бути той, хто керує гэтым місцевим костелом. А чем отличается обычный святар от бискупа? Ну, обычный святар не може уділяти усіх сакраментів. А біскуп уделяет уже все сакраменты? Так. Ну, усі це так умовно кажуть, бо сакрамент суженства ні святар не уділяє, ні біскуп не уділяє, ні папа не уділяє. Гэты сакрамент уділяють суженці один одному. Тільки святар ці біскуп з'являється свідком этого, підсвячає, що це так відбулося. Це така от. А так біскуп, це хто? Тільки біскуп може висвятити святара, значить, сакрамент конфірмації. Расскажите, как началась появляться семинария? Это, получается, вы за это взяли ответственность и начали это формовать, или это уже была как бы готовая почва, чтобы только... Ничего не было, бо ничего не было до этого, вот, и я ведал, что потребна семинария. Но мое посвячение у біскупа відбулося у Римі, в Ватикані, бо тоді телефон наступний був «Приїдь у Ватикан». И вы на машине поехали туда? Нет, это на машине. На машине. Треба було отримати заміжний паспорт спочатку, візу отримати. Про Москву самолітом летів. Вот, там на машине. Не было проблем? Ну, цель поездки вы говорили какая, когда паспорт получали, или там не надо такого было? Ну, паспорт я ведаю. Ну, шмат хто отримував паспорт. Это не было уже проблемой? Якщо так, ніхто там... Расскажите ваше первое впечатление, когда вы встретились впервые с папой. Ну, то перше, до папи, приїхали туди. Я з папою зустрівся раніше ще, бо як я був у Вільні, то мій пробаш, він одночасово був секретарем конференції біскупів Литви. Вот, они мають там такі споткання, там час від часу. Ось, і він мову не ведав інших. Ось.
Он каже, поедем, каже, от. Я так казав, буду твою валізку твою носити, буду, поїду. От. Ну і тоді було споткання на площі Святого Петра під час цієї гульної аудієнції, вот так от говориться. І він мені представив, що от такі, все, вот це буде, там нічого. Ну, а саме більше було тоді, як приїхав в Італію вже на це, тоді там треба було походити по всіх конгрегаціях, от, ну, все хотели видеть, какая ситуация костела в былом Советском Союзе, вот, в Беларуси так само, вот, и так далее. И ну, важно было, что я, наверное, занепокоены ситуацией, что ну, радуется тому, что уже призначенный бискуп, значит, как говорится, камень зрушен из места, вот, что с ним будет далее, вот, и отчувалось, что будут новые призначения, не только в Беларуси, но и в інших краинах, что не было нигде, только Литва и Латвия имели бискупа, уж никто не вел. Третье место это было уже Беларусь. Беларусь, это вы первый, кого назначили здесь? Так. Вот. Ну и потом тогда было, папа сказал, что будет споткання з папою було так само, папа сказал, что там будет посвячать 3 нунців, ну то як коли я не відмовляюся, то я можу ще 4-м бути коли їх. Вот. І відомо, що я куди там поїду, щоб тут так само, а хто висвятить? Або з Польщі треба було, або з Литви, або з Латвії когось привезти. Вот. Это не одного, это 3 біскупи повинні бути. Вот. Ну і потім ми летіли вже на перше моє набожество разом з арцибіскупом Колосона, Франческо Колосона, який потім, год пізніше, був призначений першим нунцієм у Совєтському Союзі. Він тоді не називався нунцієм, був представник Ватикану. І в самоліті він мене питається, летим, в самоліті питається, чи я не думаю відкрити семінарію. Некоторые жартують, ближей Бога, но Бог повсюду вверху. Вот. Тут отказ один тільки. Вот. Але було вельми складно. Мати дозвол, а потім де, значить, і так далі. Вот. Ну, але було вибрано Гродно. Ну, у Гродні найбільше католиків, ось, трохи більше святарів. А поза тим, гродзенський декан, ksiądz Михайло Аронович, святой пам'яті вже, він мені сказав, що ще перед Другою Світовою війною був план зробити Гродзенську дієцезію. І у Белим по Бернардинському кляштері, який знаходиться біля Бернардинського костьола, відкрити семінарію. А там на той час була санепідемстанція. І я почав ходити. Вот. Ну і вийшло так, що все вертається на круги своя. Вот. Был бископ, и была заснована семинария. До сегодняшнего дня местится там. А вы помните первых семинаристов, которых рукополагали священники? Вот этот сам момент, что вот оно свершилось здесь, на нашей земле. Пам'ятаю, але пам'ятаю, може, другое інше. Як я приймав перших семінаристів, тоді на перший курс прийшло біля 40 семінаристів. Сьогодні на 6 курсах нема стільки. Вот. І я, пам'ятаю, призначив день екзамену. Это было в середине жнивня. Я жил при францисканском костеле, сел в свою машину, приехал в Бернардинский костел. Был там семинария будет уже, там экзамен будет. Ну, пошел до декана, вот. Сказал декану тоже, ты будешь принимать экзамен, треба ж хтось приймав ті екзамени, значить, вот, семинаристов. Приходжу до него, и он плачет. Я говорю, чего, что такое? Семинарию открываем, такая разница. Так, каже. Я, каже, вже тут більше 20 років працюю в цьому костюлі. Я ведаю кожного чоловіка, хто тут приходить. А сьогодні, каже, я це роблю їм, що відчиняються двері, виходять. Один, другий, третій, четвертий, молоді люди виходять. Куди вони йдуть? Чого вони прийшли? Я ведаю, чого. На екзамен приїхали. Это было такое, ведаете, вот, старый человек, вот он каже такое, вот, это самое. Ну так, пам'ятаю, тоді були в Гродзенській катедрі, і не були підрихтовані у Рідзі, некоторі училища у Рідзі не були підрихтовані у Рідзі. Були 3 святарі, в 90-м годі я їх висвятив на святару. А расскажите, что вы чувствуете и чувствовали на протяжении вашего уже бискупского служения, когда вы посвящаете, рукополагаете новых святаров? Есть какое-то особое ощущение? Ну, відомо, що це, видите, як відкривали семінарію,
Трэба было таксама імшу цэлебраваць, ну і гамелію сказаць, пропаведь. Вось. І тады мне такая думка прыйшла. Потым я часта паўтараю, цяпер яшчэ нават паўтараю, што чалавек хворы, яго лечаць, часамі робяць трансфузію крыві. Робяць, каб вылечыць трансфузіі крыві. У нас не было святароў. Мы з-за мяжы пачалі заклікаць святароў. Гэта была трансфузія. Але патрэбна, сэрца павінна працаваць, сваю кроў даваць. А семінар – гэта сэрца дыяцэзы, сэрца мясцовага касцёла. Яно павінна быць рытмічна, без всякіх там перабояў, без арытміі, говорится, і так далей. Ну і адчувае, што калі прыходзяць новыя святары, значыць, гэта сэрца б'ецца. Хаця хацелася бы, каб лепей білося, бо мало пакліканняў, б'ецца. І ведае, што прыходзіць яшчэ той, хто будзе працаўнікоў на жніве пана. Езус сказаў, жніво вялікае, але работнікаў мала. Прасіце пана жніва, каб паслаў сваіх работнікаў, ён пасылае. Это, ведаеце, кожнае святарскае пасведчанне, это перажывае, напэўна, не толькі той, хто прымае гэтае пасведчанне, а той, хто пасвячае таксама. Бо прыходзіць той, хто калісьці цябе заменіць. Вы біскупам былі сразу в Гродні, в городе Гродно, там было вас Я быў у Гродзе. У Гродне просто было маё... Там я жыў, я быў прызначаны біскупам, апостольским адміністратарам Мінскай дыяцэзі. Минской. На самой справе, Мінскай А в дыяцэзі. Минской диацезе она была вот как сейчас, или это было... Не, Мінскай дыяцэзі для каталікоў Беларусі, так написано. Вся страна была в Минске. Да. Мінская дыяцэзія не супадала з межы яе. Это разные. Пенская дыяцэзія была, частка Віленская дыяцэзія была і так далей. Але такая ситуация, такие межы были теперь новые. Это я был призначен апостольским администратором Минской диецезии для католиков Беларуси. А с какими вызовами вы столкнулись как бискуп, приехавший сюда, и вызовы вот этой эпохи? Потому что меняется мир, много очень народа пошло в костелы, оно открывается. Какие вызовы вы переживали и как вы их решали? Первый вызов – это откуда взять святароў. Откуда взять? Нема никого. На той час было каля 60 святароў. В Беларуси? В всей Беларуси. И большасць из них это старейшие, ніж за 70 годов. И там процентов 90 было таких старейших за 70 годов. Вот. Что, с кем працаваць, что заўтра рабіць? Вот. Хадзіў да ўладаў, каб дазволілі приехать з Польши, приехали, атрымаў дазвол, каб 50 приехало. Великий зашчык был. 50 святароў приехало? Так, 50 святароў приехало. Потім дазвол, каб приехали законніцы, таксама приехали. Напэўна, гэта, як я сказаў, трансфузія, вот. Але яна патрэбна была. Без этого нічого не зробіш, без святароў, без... Гэта патрэбна. Патрэбна была літаратура. Вядома, што ў тыя часы такая традыцыйна было, на польскай мове ўсё было. Але я ведаў, што трэба, каб было на беларускай мове. І вельмі хутка мы зрабілі пераклад парадку святой імшы на беларускай мове. Вельмі хутка было выдадзена 50 000 экземпляраў. Вот. И вельмі хутка зрабілі кароткі катехизис на беларускай мове. А не было конфликта между людьми, которые привыкли к польской мове, и то, как это внедрялось белорусская мова к людям? Нет, спочатку чуть-чуть забезпечили литературу, чуть-чуть, еще мало, это еще потом далее робилося. Конфликта, напевно, спочатку не всім это падабалася, значит. Однак треба бути реалістом. Я так само ведаю, що це еволюційний процес. Приказом тут нічого не зробиш. Вот. І найбільш, відомо, на польській мові целебрувалося, і на сьогоднішнього дня целебрується у Гродзенській дієцезії. Так історично склалося. Однак уже у Гродзенській дієцезії все більше і більше імшаў, які целебруються на польській мові, але читання і казання на білоруській. Это эволюция, это процесс, який ідзе. Бо коли тоді люди, старіші люди, вони розуміли добре польську мову, вони навіть не ведали. Но сьогодні є такі, він сповідатися не вміє інакше, тільки по-польську сповідається. Ну, то що йому треба сказати? Йому треба йти до цього, треба допомогти цьому чоловіку. Нове покоління виростає, вже виростає інакше. Це еволюційний процес. І я думаю, що був вибраний добрий спосіб, добрий шлях, і він здає екзамен. Це одразу не можна зробити. От завтрашнього дня будемо робити.
не було нічого, термінології. До сьогоднішнього дня ми не маємо нормальної термінології. Вона розвивається, це потрібно, часу треба, значить, і філологів треба підрихтованих, і поетів може, і щось ще далі, значить, я ведаю, от так переклали бревіарі в Польщі, що зробили? Переклали бревіарі і віддали по монашським супольностям, казали співати. І вони співають, і кажуть, тут не співається, тут не співається. І тоді новий робить. Ну, а хто це зробить? Чи це можна приказом зробити? Не можна. Але треба це робити. І це робилося, і це робиться далі. І ну, здає екзамен. Ось, і так, там, от, це було виклик. Виклик був далі, що треба було, костьоли в більшості були конфісковані. От. Але Бог як благословив, що я був, біскупом тут немного, таки 1,5 года. Потім в Москву мене відправили. Вот. Каля 100 костьолів добрав. Я не пам'ятаю, 97-98. Ну, як з ним розмовляв? Я йшов до влади, розмовляв. Я не посилав нікого. Ніхто за мене не ходив, я сам повсюди йшов, сам розмовляв. І домовлявся часами. Я так само їх розумів, що ну, передати сьогодні, як тут завод якийсь. Як передати, а люди працюють, без праці остануться. Так само не добре. Але шукалася допомога, шукалася вище. Наприклад, цей будинок поділений, там які покої є, більше, менше, і так далі. Актовий зал є, наприклад. От. Ну, дозвольте нам тут молитися. І йшли на це. І давали нам на це. Потім яким чином мене звільнялося. Ну, я вибрав такий метод на той час. І не ведаю, може хтось інший вибрав би, але він спрацював, мені здається. Це проблема. Проблема – далі катехізація дітей. Як вести, на якій мові вести, як це все робити. Діти вже не вельми добре розуміли. Ті, хто приїхав з Польщі, так само не вельми добре розуміли білоруську чи російську, значить. От. І тут говориться рух двох напрямкових. От. Їм треба було вчитися нашу культуру, нашу мову, а нам треба було вчитися так само щось. От. Але як все це робилося потроху притиралося одно до другого, і щось робилося. Це був так само вельми великий виклик. І він ще й на сьогоднішнього дня позостається. Потім викликом стала велика проблема – це мас-медіа. Я добре це розумів, що це новий спосіб евангелізації. Ми радуємося, що у нас костьоли виповнені. Ми радуємося, що там шмат людей. Но кольки це процентів, кольки це відсотків у всій кількості? Вельми мало. А сьогодні брати час телебачення, радіо, месенджери різні. Вони ж доходять молодь, що у чим я сидить сьогодні? То в інтернеті сидить сьогодні. І треба допомогти їй для цієї програми. Щось зроблено, але це, здається, ще треба значно більше. Це був виклик. Уже в той час я вже це відчував, мені вдалося ще зробити, але вже мої послідовники зробили, але я вже контролював це в Москві. Ми там вельми хутко газету заснували. А вас назначили потом служить в России. Как это выглядело и почему вас туда поставили? И что вы чувствовали, когда вас забрали оттуда туда? Ну, що чувствував, значить, мені тут було вельми добре. Мені тут все добре йшло, семінарія відкрилася. Я коледж відкрив у Гродні, катехетичні курси відкрив. Ну, добре, костьолов этих добрався. Так добре йшло. Усього тут нечекано приходить команда їхати. Ну, тут засталися біскупи, після мене 2 біскупів прийшло. Я поїхав туди, а там, там во всій Росії було 5-6 святоров. Ви представляєте, як це саме, з чого розпочинати? Ну, і мене призначили тоді апостольським адміністратором для європейської частини Росії, сидів в Москві. А моєго сябра, з яким я разом у семінарі вчився, який був на 2 роки курсом менше за мене, Йозефа Верта призначили у Новосибірськ. Ну і ми так розпочали з ним потроху. Було вельми складно. Але як це йшло, і семінарія. А были ли у вас какие-нибудь претензии к Богу, что за что мне такое задание?
Некоторые казали, за что тебя наказали. Вот. Я казал, что мне дали новое поле для работы, новую махчимость, мог выкористать гэтые махчимости. А может, раскрыть такое, может, яркое какое-нибудь воспоминание с момента служения в России, как, может, одно из самых ярких? Ну, одно из самых ярких – это, напевно, открытие семинарии. Открытие семинарии. Да, я в 91-м поехал в семинарию. В 91-м я уже открыл колледж там одразу. Да. Помешканию было, ничего не было. Вот, открыл и все. И в 93-м открыл семинарию. Вот, мы чуть-чуть, нам несколько помешканий в катедре, велизарной катедре, отдали, она была на 4 поверхи поделена, но чуть-чуть нам отдали, и мы в этих отдали, потом такие эти будовляные такие, значит, вагончики, говорится, вот, там учились, там минусовая температура была, студенты учились. Але историчная семинария находится в Питере, в Петербургу, в моем любимом Ленинграде. Ну, я пошел там ходить до уладов и так далее. Там они вельми открытыми были. И эту семинарию мне отдали. И уже 3-й курс розпочали мы там. Уже перевели всех там и там. Там не все одразу отдали, але так добрый кавалок отдали, и потом потроху її передавали. Вот так вот открытие семинарии. Бо я ведал, что это сердце почало працювати. Потім, відомо, это консекрація катедри в Москве. В Москве есть катедра. Кто мог подумать об этом? Это же было 30, больше за 30 бискупов приехало с разных краин света. Державный секретарь Ватикана приехал, другая особа в католическом костеле приехал, главным консекратором был. Это было нечто такое, что тяжко было. Ну и потом, відомо, 99-й год, першие посвящения у Петербургу. Першие после 1918 года. Вот в 1918 году была закрыта семинария в Петербургу, историчная, яка там існувала в царские часы, и не было никаких посвящений. Это после стольких годов эти посвящения были. Были 3 новых святаря высвяченные. Ну и там вот ведаю, что тогда Ватиканское телебачение приехало, прямой репортаж вело, но это было нечто такое, знаете, такое, что тяжко было себе уявить навіть несколько годов. Я ж пам'ятаю, був такий один костел, і тут вже один костел передали, мені другий костел передали. Так, їх треба було всіх ремонтувати, треба було всі ці перегородки валити, там все це, ну, але було що робити. І люди тоді з ентузіазмом вельми відносилися, вельми допомагали, вельми йшли, працювали, люди самі. Ваши визиты и общение с папой. Не так много людей у нас, кто напрямую общался с папой. Были ли у вас какие-нибудь конфликты, может, с ним? Либо, наоборот, вы всегда были под большим впечатлением и вдохновением? Как вы переживали это? Ну, значит, наибольше я споткался со всеми, але с Яном Павлом другим. Ну, довольно часто, бо он любил до себя запрошать. Найперше, это синоды біскупов, які відбуваються примерно кожні 3 роки. Для тих синодах був шмат. І його правило було, що він повинен був запросити до себе кожного біскупа. Эта група приходила 10 чоловік, він запрошував на обід або на коляцію. І під час цього кожен повинен був щось сказати. І він мав візію костьола з перших вуснов. Не то, що хтось там щось сказав. Це вельми добре було з пастирського пункту гледження. Ну, а крім того, значить, він вельми цікавився Росією, цікавився Білорусію. Ну, і коли хтось із біскупів з былого Совєтського Союзу з'являвся, коли він довідався, то він там десь шукав час, як споткатися. Почему у него был такой особый интерес именно к этим регионам? Ну, ведь тут був переслід, тут так довго переслід одраджається. Як одраджається? Що? Які проблеми? Ну, коли я розказую йому про проблеми, то він завжди каже, пам'ятає Фатимским посланням, где Божья Мать в Фатиме в 1917 году, я сказала, мое беззаганное сердце затріумфує, і Росія навернется. Пам'ятає об этом. Вот, он так верит. И это для Яна Павла II это было особое ожидание, что вот-вот оно должно произойти. Он ждал, что это вот может уже произошло. Да. А переживали ли вы какое-то особое мистическое откровение Господа в своей жизни? Каким-то особым образом его проявления в своей жизни? Ну, проявление всюду было, но там какое-то откровение откровение уже было, Евангелие написано, другого не будет. Но он действует, скажем,
ну, даже то же самое, тот же Московский кафедральный собор, или та же самая семинария. Ну, как себе представить, что это здесь будет, что это будет здесь, значит, это самое. Я открываю семинарию, мне говорят, что ты вообще в своем уме или нет, что ты робишь, значит, это самое. Вот. И это я надеюсь на Бога, что щось зробить, вот, и он робил. А с какими кризисами вы столкнулись в моменте, когда вам не хватало ресурса на вашу працу? Были такие кризисы? Или у вас всегда был... Ні, ну, ресурсів не хватало, як я вже казав. Завжди не хватало ресурсів. І сьогодні в костелі не хватає ресурсів. Це персонального ресурсу, це святоров, консекрованных особов. Вот это вот было. Вот эта проблема была. Но у нас, я говорю, тут у Беларуси семинария, там у Питере семинария. Потім, скажем, этих катехетов не было, але колледжи есть, и тут есть. А где вот вы лично черпали ресурс для того, чтобы давать вот эту свою послугу? Где вы брали этот ресурс? Ресурс для себя, чтобы вот я... Дивіться, на молитві. На молитві. На молитві, на довірі до Богу. Не я працюю, він працює. Я тільки його руки. І все. Може, ти мене покликав, давай робота, я тільки твої руки, давай мені ідеї якісь. Ось ці ідеї народжалися. Ну, видите, як розповідають про Яна 23-го папу. От він такий був вельми проблеми такі в костьолі. Як, що я маю робити? Ну і так, кажуть, сон такий маєш. Що йому каже, Ісус каже, що ти приймаєшся? Дух Святий веде костьол, ти слухай його і роби його. Костел учит, что наше земное пребывание, оно направлено на небо. Назовите ваш личный метод, как вы крочите на небо. Був малим, пам'ятаю, ксьон сказання казав, ну і каже, люди питаються, як стати святим. Вельми просто. Заховувати Божі заповіді. Це дорога. Сказати просто, виконати не просто, як ми ведаємо. Но це дорога, це один шлях. Как вы в повседневности своей чувствуете Божье присутствие? Ну, Бог присутнічає, треба так не закриватися перед Ним, а не закриваєшся перед Ним. Про молитву устав, треба подякувати Богу, що ти живий, що ти устав, попросити благословення на цей день. Тому святора є свої молитви кожен день, мша кожен день, читання Святого Писання, інших святих книг, так само рихтуватися до проповідей, до конференцій якихось. Это не якісь там светские справи, це справи духовні. Вот, і там так само, ну, здається, конференція нам на одну чи іншу тему, але ти углубляєшся, бо просто всього це бачиш, що це Бог там дійничає. Треба йти до цієї криниці, якою з'являється Бог. Вот. І не боятися стати на колені, вже пити. Ви у вёсці були? Я сам с вёски родом. Сам з вёски, видите, косили колесці косами. Бывало, да. Так, гарячиня летом. Пить хочется. Знаете, криничку. Хочется напиться. Ну, як напьешься? Так не напьешься. Треба стати на колені. Жменяйся. Тут так само треба стати на колені. Перед этой криницей, якою з'являється Бог, який дає сили. Я считаю, что мне удалось нарисовать портрет доброго человека, который искренне хотел воздействовать на то, что он мог воздействовать, чтобы на этой земле людям было хорошо. И я рад стать частью этой истории, чтобы люди узнали о том, какой добрый наш Бог. Какой добрый Бог, который открывает себя также через учение католической церкви. Поэтому я приглашаю задуматься о том, как бы вы могли бы стать частью распространения благой вести через СМИ, через то, чтобы рассказывать людям о том, какой добрый наш Бог. И самым простым способом, наверное, есть поделиться этим видео. Я уже просил вас этим сделать. Но также в моменте просмотра
когда вы смотрите это видео, важно, чтобы вы подписались на этот канал, потому что когда вы подписываетесь, алгоритмы YouTube воспринимают то, что это контент интересный, и он будет предлагать, искать, кому предложить это видео дальше. Людям незнакомым, которых мы не узнаем, но которым будет важно это видео. Также я прошу вас, отправьте это видео тому, кому вы считаете, что оно поможет пересмотреть свои какие-то взгляды, либо разрушить предрассудки, которые мешают человеку приблизиться к тайне любви Божьей. Какие вы видите проблемы современного костела? Но самая великая проблема – это сегодня кризис веры. І за этим кризисом веры тягнется кризис покликанів, кризис у святарському житті, у монашському житті, кризис у житті самого вірника, кризис у житті сім'ї. Бо нема гэтага центра притяжения, нема гэтай критицы, до якой чоловік ідзе Богу. Я Бог, чоловік поставив себе на место Бога. Я все вырашаю. Не вельми вырашаю. Пришел ковид, и что? И подняли все лапки, и все технологии, и все это, и ничего не помогло. Вот. Ну, добро, медицина развивается, там прививки пошли, прищепки и так далее. Что с тем? Это было это самое. Теперь, скажем, пожар в этом Лос-Анджелесе. Ну так эти узнагороды дают, ну, эта артистка каже, то, что мы досягнули, мы без Бога досягнули. Не прошло 3 зон. Вот. И что стало? Самые богатейшие люди. Вот. Я добре ведаю, что я там в Лос-Анджелесе не один раз был. Вот. Это Голливуд, эти кварталы, неведомо, люди спали на грошах, вот, сколько они имеют. Все пошло с дымом. Вот. Человек спадзяецца на развіццё навукі, культуры, это патрэбна, это ўсё без гэтага не кажа, але все равно без Бога не да парога, это уже не один раз чалавек паказвае. Это вот кризис веры. І в гэтым кризисе ўжо нагадваў будучы папа Бенедикт XVI, яшчэ як просты святар, просты ксёндз. Вот. Ён такі напісаў рапорт об стане веры. Ще далеко до того, я ще не був біскупом, того святаром був. І він вже тоді бачив, як пророк, бачив, що щось не так, що чоловік відходить від своїх коренів, християнських коренів, і так живе. Ну, та ж сама Європа. Ось. Ці заснувальники Євросоюзу, Єврозв'язу, вони всі були віруючі, вони всі християнами були. Вони всі християнські коштовності ставили у фундамент этой об'єднаної Європи. А де це сьогодні ці християнські коштовності? Там їх нема. Тепер європейські коштовності з'явилися. А коли є європейські, то чому нема африканських, чому нема американських, чому нема азіатських і так далі. Ну, які вони? Які це європейські коштовності? Розводи, аборти, евтаназії, невідомо кількі джендери, полов чоловіка і так далі. Ну, то, що не згодно з Божим законом. Вот. І це самая велика проблема, коли треба вернутися до гэтых коронів, треба з подрезаними коренями засохне. І ми бачимо це сьогодні. Вот. Эта сытая Европа вот, является бедной духовно. Вот. И она спотыкается с такими проблемами, которые не ведаю, как вырашать их. Вот. Вот как, если прочитав так, что она так слизгается с боку в бок. Вот. Як маятник якийсь сходить, і не ведає, як, знаєте, це самая велика проблема, от того починаються всі інші проблеми, тому вернуться до цих коренів. Есть предпосылки до гэтага таксама добрыя, ну, паглядзеце, вот, там Буцлаўскі фэст ці Тракельскі фэст. Колькі людзей туды прыязджаюць? Колькі людзей пешку ідзе? Чого яны ідуць? Могли бы сесть на автобус и приехать. Ну, решт ровером. Я так само ездил там, и так далее. Вот, а идут пешку.
Сьогодні пече сонце, завтра буде вітер дуть, післязавтра дощ, завтра ще там якийсь день холодно буде, але йдуть. І несуть свідчення, чогось йдуть. Питаюся тут такої дівчину, чого ти йдеш це? Подзарядить свої духовні акумулятори на цілий год. Это такі добрі відкази. Відчуває, эта молодь, вона відчуває, що щось не так. Він, може, має все, ось. Може, має все, але чомусь це не так. От. І поглядимо на сучасний світ. Інтернет зробив з великого світу вёску таку. Ми ведаємо, що сталося десь там. І мгновенно ведаємо, але людей не об'єднав. У нас у смартфоні так много адресов, так много телефонів, сябров. Але довірити нема кому. На жаль. Колись ці доми будували з глини, але серці людей були золотими. Сьогодні помешкання людей, доми людей блищать золотом, а серці кам'яне. Є тут проблеми, інші проблеми. Як чоловік з чоловіком повинен жити, війни, терористичні акти, корупція і так далі. Нема до кого відноситься чоловік, забився тим, що він повинен мати фундамент якийсь, стояти моцно на цьому фундаменті. І пункт відносин мати. Цим пунктом відносин являється Бог і Його закон. Каким вы видите будущее Костела? Костел переживає вельми великий кризис. Ми бачимо, що і на божествах менш людей. Може, на Білорусі це ще не вельми так бачно, але вже на Заході це вельми бачно. Вот. Это прийде так само і на нас. Вот. Гэты пресловутый інтернет, он там вучить всьому, говориться, вот, сродки масової комунікації, так само люди так само їздять, бачать, як гэта ёсць, ось, і гэта прийде. Ось. Тут, напевно, уже пройшов час масовості віри. Сьогодні потрібні малі, може, супольності, може, з різними харизмами, але моцно віруючі. От як це маленький, як Христос каже у Євангелії, маленький зачин, і він чисто. От. І воно росте, це чисто. Так само з цього маленького зачину, як потім все розпочалося наново. Так само, як розпочалося 12 апостолів. От. Сьогодні 2 мільярди християн у світі. А було 12 апостолів тільки. От. Так само сьогодні нам треба. І так само ті, хто справді клопочеться про Костел, ті, хто думає про його будучиню, не тільки про сьогоднішній день, а що завтра буде, повинні пам'ятати тим, що вони всі з'являються апостолами. Неважно, святар, біскуп, папа, законник, законниця, кожен похрещений, він з'являється апостолом. Бо він моцею сакраменту хресту приймає уділ у огольному святарстві Христовому. І він відказний за переказ Євангелія, відказний за переказ доброї новини. Своїм життям він повинен свідчити Євангелія. Він показати свою християнську тоєсність, а не те, що я сьогодні католик, завтра не католик, сьогодні віруючий, завтра не віруючий, сьогодні християнин, завтра поганин. І так далі. Не те, що як це вітер кориша галинку на древі. Ні, моцно триматися. От. Як Ісус каже про святого Яна Хрестителя, він не був подобний такої галинки. От. Він був моцним в своїй вірі, так само бути моцним у вірі, але нести цю віру іншим. Не казати, що це ксьондз зробить, що це законник зробить, це законниця зробить, катехет зробить. Я, кожен чоловік, я християнин, я відказний. Не тільки за себе, але й за сусіда, за того, кого споткав, за кожного іншого чоловіка. Це означає за будучи християнства і тоді, справді ми станемо тим зачином, який це чесно почне, чесне християнство почне далі на ново рости. Складаний час, особливо цей час секуляризму, морального релятивізму, бо на перше місце ставиться не духовна коштовність, а світська коштовність. Це ми бачимо повсюди. Ось, там, спортовці, я там трохи
на замежных мовах дзесьці чытаюць і гэтак далей. От колькі гэты тэнісіст зарабіў, колькі гэты хакеіст зарабіў, колькі гэты футбаліст зарабіў. І распачынаецца. А колькі разоў ён у касцёле быў? Хто спытаецца? Ніхто не спытаецца. І на гэтым выхоўваецца моладзь. Вот. Это в сацыяльных сетках што робіцца. Вот. Яны ж могуць быць такім евангелізатарам, што свет не бачыў усе стацыі, як святы Павел Апостол, які ішоў до краю зямлі, нёс Евангелие. Эти сацыяльныя сеткі могуць несці, а не там займаюцца чымсьці зусім іншым. Ці гэты маральны рэлятывізм, ад ангельскага слова relative, все адносна, все адносна. Часы змяняюцца, то адносна. Ну, як можна адносна? Што можна забіць, трошки не забіць кагосьці? Ці як? Не, ну як? Што це адносна? Так або не? Єсус Христос выразна кажа, белае – это белае, чорнае – гэта чорнае. Хай ваша мова будзе так, або не, не. А не якосьці там пасярэдзіне штосьці незразумела, што. Вот. Ці это мужчына, ці жанчына? Не яно. Невядома хто, невядома што, як адазвацца, як назваць, як рабіць. Бацька ці маці, а не першы радзіцель і другі радзіцель. Ну, куды гэта ідзе? Вот это вот маральны рэлятывізм. І это прабіваецца ў нас. Мне адзін раз прыйшоў адзін чалавек і кажа, біскуп кажа, ну, тут Евангелие маем, Пісанне маем, гэта ўжо 100 тысячагоддзяў таму напісана, ўжо ўсё так састарэла. Я тут напісаў новае Евангелие, вы объявите, что это правдивое. Тот человек хочешь, вот и это самое. Вот это вот, этот дух секулярный пробивается у человека, и, на жаль, пробивается у осиротя верующих, так само. Вот. Так, приходит до костела, молится, все это самое, пошел, а поза костелом распочинається життя, як поганіна. Коли спиталися Махатма Ганді, этого вояра за свободу Індії, чому ён? Ён сказав так, що самая прихожая книга, яку ён читав, это книга Євангелія. Ему кажется, а чому ти тоді не приймаєш хресту? Чому ти не християнин? Вот. А він каже, я приїхав в Європу всю, але я не побачив ні одного чоловіка, який живе духом християнства. Это камешек у наших город сьогодні. Він вже жив стагоддзя тому, а сказав великую правду, і эта правда проявляется все больше и больше. Гэтага, патрэбны гэты зачин, патрэбны гэтыя маленькія, можа, супольнасці, з якімі лягчэй, розных, можа, харызмаў, розных напрамкаў. Але, вядома, таго ж самого Євангелія, каб яны разрасталіся, каб яны сталі апостолами. Кожны чалавек тоже стаў апостолам, стаў евангелістам. Каб ісці ў гэты свет, несці у свет Евангелия, слово Иисуса Христа. Апошнее слово, з яким я звярнуўся да апостолаў, ідзіце ў увесь свет і абвяшчайце Евангелие усім людзям. Гэта адносіцца не толькі да іх, это адносіцца да мяне, да вас, да тых, хто будзе нас слухаць, да кожнага з нас. За всю вашу историю, чем вы каким-нибудь конкретным делом, проектом, которое у вас получилось завершить, вы больше всего гордитесь? Больше всего? Гордитесь. Так я уже, напевно, семінаріями, і в Гродні семінарії, і в Пітері семінарії. Вона в Москві спочатку була, потім у Пітері семінарії. Потім, напевно, Московська катедра. Хоча я вже давно в Білорусі, але тепер недавно ми святкували 25-годдя, я їхав туди, там казання сказав, все це саме. То, що, немагчыма было, як это, на свете марить ніхто не мог про гэта, это сталося, трохи прийшлося приложити руку свою, але все это Бог робить, просто мы являемся инструментом в руках Бога. Скажите нашим глядачам, которые нас будут смотреть, скажите какое-нибудь напутствующее слово про любовь Божью и вообще пригласите их повлиять на свою жизнь так, чтобы быть ближе тех ценностей, которые нам дает Костел. Найперш, любіть Бога всім серцем, всім своїм, до кінця Його любіть, так як каже Ісус Христос, думками, своїми учинками, а ближнього як самого себе.
Бо в кожним ближнім треба бачити так само Бога. Як можна казати, як каже святий апостол Ян, що як можна любити Бога, якого не бачу, коли не бачимо ближнього. І жити у правді. Бо правда учинить нас свободными. И нехай так будет. Если бы сейчас на моем месте здесь сидел во плоти Иисус Христос, что бы вы ему сказали? Пробач мне мои грехи. Дякую.